Новий спалах коронавірусу. За рішенням комісії ТЕБ і НС, Перемишлянський та Пустомитівський райони Львівської області віднесли до червоної зони. У департаменті охорони здоров'я зазначають, що від початку вересня ситуація була напруженою, проте стабільною. А ось за попередні дні кількість пацієнтів з підозрою на COVID-19 дещо збільшилась. Якщо порівняти динаміку викликів, які поступають в центр екстремедичної допомоги, то, на жаль, починаючи, якщо вона добова кількість викликів на початку тижня встановила приблизно 30 викликів на добу, то протягом останніх двох діб вони зростають. За останню добу, зокрема, було 46 викликів до пацієнтів з підозрою на ковід. Стан здоров'я пацієнтів з ковідом, що лежать у обласній клінічній лікарні, не критичний. Кілька все ж потрапили до реанімації, та поки жоден з них не потребує апарата штучної вентиляції легень. У Львівській обласній клінічній лікарні розгорнено 30 ліжок для пацієнтів з ковідними інфекціями, ускладненими пневмоніями. Всі ліжка обладнані кисневим доступом. Станом на сьогоднішній день знаходиться на лікуванні 27 пацієнтів, з них 5 пацієнтів у реанімаційному відділенні. Думки львів'ян щодо небезпеки коронавірусної інфекції розбігаються. Одні з обережністю ставляться до пандемії та намагаються дотримуватись усіх норм безпеки. Дотримуюся, так, бо бачу, передають по телевізору, що стійко, ну, знов захворіло, знов стійко. Не обманює, значить, є правда. Ну, а що себе не трошки зберегти? Треба. Є така хвороба, бо знаємо своїх близьких, які були підтверджені, знаємо. Ну, легкі форми перенесли, але були хворі на цій. Інші вважають статистику неправдивою. Кажуть, жодних підтверджень такої великої кількості хворих немає. А далі ще будуть вносити. Є статистика, її будуть піднімати вище і закриють на карантин після виборів. Всі це знають, всі мовчать. Да я не вірю в це. Я їжджу по всій Україні, ніхто не дотримується ніяких умов. Я не бачив тих хворих. Кажіть лікарні, де вони отримуються. Тільки цифри від потолка беруть і все. Нагадаємо, що у населених пунктах, які відносять до червоної зони, заборонені відвідування освітніх установ, робота громадського транспорту, торгових центрів і кафе, а також посадка в міжобласний транспорт. Тож, аби Львів не зазнав цих обмежень, медики закликають містян не нехтувати правилами безпеки, носити маски в місцях скупчення людей, часто мити руки та користуватися антисептиком. Ірина Ткачук, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».